І так, друзі, всім привіт, хто дивиться мій канал. Сьогоднішнє відео буде про те, як зробити коптілку своїми руками. А підштовхнуло мене все це діло зробити коптілку своїми руками те, що в мене є деякі матеріали, які я не буду купляти. А якщо і буду купляти, то там дуже невелику кількість. Ось така нержавейка товщиною 1,2 мм мені попалась майже даром, можна сказати. Я чуть-чуть її шліфанув. От, болгарочкою. І вийшло в мене от такі заготовки для коптілки. Да, це не нова нержавейка, біушна, але для коптілки вона пойде. Ось. Товщина її, як я вам говорив, 1,2 мм. І розміри коптілки будуть у мене 55 см на 55 і висотою 90-97 см, по-моєму. Ну, 96, щоб так. 96. І шириною у нас 55. Ось. От уже я вирізав дно. Нержавейки, звісно, не вистачило на все, тут мусив зварити. От проварив. Просверлив отаку дирку. Поставлю сюди отакий сифон, от, щоб можна було мити цю коптілку зсередини. Ну, тут якраз товщина на утеплителі десь сантиметрів 6 є, так що він якраз мені підійде для мойки цієї коптілки. Ну і що, осталось зовсім забавим зварити цей короб. Потім причепити який-то дерев'яний каркас, обшити знаружи вагонкою. Так що, кому цікаво, дивимося далі, що з цього вийшло. І так, зварив вам такий короб із нержавійки. От. Це буде камера наша, в якій будемо коптити. Тут зразу зробив дирку на витяжку дима. Тут у нас буде солів для... Ну і коли будемо камеру мити. Ну і тут також зробив ще такий вентиляційний отвір такий, де буде стояти вентилятор на просушку. Ну а ззаді там ще, а тут ще ззаді я нічого не робив, де буде стояти сам вентилятор і тем. Поки що нічого ще не робив. Зараз попробую це все діло обшити брусками, підготувати, зробити каркас дерев'яного, щоб потім можна було вкинути мінвату. Thank you.
Так, склеїв я вже направляючи до моєї коптілки. Нарізав таких брусків. Довжина 51 сантиметр. Так, зробили такі ножки. Такі будуть ножки. Сюди я піджену їх. І так крутить, хватить їх. Зараз покрашу чорні. Знизу, я думаю, жест положу. Там буде утеплитель, само собою. Одним словом продовжує. Саме дерево покрасили таким біозахистом для деревини від грибків, комах, шкідників, захист від вогню, захист дерева на 45 років. Я думаю, хватить нам на 45 років. Ну от попробуємо таким теж дерево захист. І так, такий вигляд має моя вже котілка. Поставив я каркас, загрунтував його біозахистом від вогню, від всяких шкідників і так далі, і тому подібне. І 45 років гарантія, пише на вимозі. Зробив отакі ножки, все ж таки думаю поставити її на колесики, вони саморобні. Ось. Таке щось видимо. Прикрутив. Знизу от прикрутив. Отакі. Ну, ще. Хоч воно нержавейка поварена нержавеючими електродами, але ж я його ще підкрасив, воно не помішає. Так, от тут теж так само посередині прикрутив. Ну і тут ще що-то буде. Може буде якась плівка, потім буде мінувата, потім буде пароізоляція. Одним словом. Проєкт продвигається помалу вперед. Є початок, буде і кінець. Привіт усім любителям природи. Сьогодні вам хочу показати таке маленьке відео про ёжика і те, де вони роблять свої гнізда. Ось в мене єжиха зробила гніздо на компостній кучі. І ось таких ми бачимо тут 5 єженят. Вийшли на прогулянку, видно. На прогулянки вийшли вони. От. Ось тут, тут два. Тут два ходять. Уже вони такі колючі, як настоящі ёжики. Ось вони. Ось, назад хоче бігти. А откуда вони вивезли, покажу вам зараз. Ось, така маленька-маленька дирочка. Нірка свого роду. Ось оттуда вони і повилазили. Оце таке непонятно що. І от їжиха умудрилася тут зробити своє гніздо. 5, 6, 7. 7. Якщо їх потривожить, вони зразу скручуються в клубок.
цей щось зовсім не хоче розкручуватися. Цікаво, чи вони пійдуть назад до вечора. Обично вони ночні обітателі, а це чогось вирізли вони в день. Ось вирізав заготовки на двері. Два броски довгі, по 1,7 см. Отакі вуглики будуть. Розкосики, ну і три перемички отак. Так, ну що тут уголок, 8-сантиметрові саморези. І саме головне, це такий от клей D4. Він в мене вже в такому состоянии, але там ще грам 200 є хорошого клею. Я от тут дырочку зробив. Така в мене свого роду закривачка. Чого на D4? Це самий універсальний клей, він не боїться ні вологи, нічого. Він тримає, склеює деревину дуже, дуже сильно. Це провірено часом, вже в мене склеєні двері таким клеєм служать дуже довго і не бояться перепаду температури. Так що вирішили так і клею його, їх зложити.
Так, вчепив вже петлі самодільні, зробив таким образом. Десь там воно вже тену вчепив. Дирки посверлив. Одним словом, робота йде помаленьку вперед. Ось так двері відкриваються. Зараз я відкрив, отак вони відкриваються. Там буде вагонка ще, мішати нічого не буде. Вони в мене тут регулюються. Ось так. Може кому цікаво, можна буде теж так робити. Так. Ну і так закривається. Можна буде потім, коли поставиться уплотнитель, можна буде відрегулювати. Ну і ще прийдеться мені придумати, як це тут защілки, щоб закривалося воно.